десь в кінці листопада до нас звернулися хлопці з фронту, які сказали, що треба почати думати про умови миру. В сенсі тому, що ми повинні розуміти, що в Україні перемога і що в Україні мир, чітко собі представити. От, і ми відповідь на це зібрали групу, ця група зростала, ми працювали майже 2 місяці. Ми зараз зібрали документ, зробили документ, це великий документ, ми називаємо «Сталий мир для України». От, він набирає десь більше 10 сторінок. Ми цей документ зараз перекладаємо на англійську мову, і ми збираємося його презентувати на Мюнхенській нараді з безпеки 17 лютого. А далі просувати його всі мас-медіа. Цей документ має мати 3 адресатів. Перший адресат – це сама український уряд, українське суспільство, щоб ми почали дискутувати, що для нас означає насправді перемога і мир, які пункти мають бути там. Другий адресат, може, найважливіший – це колективний захід. Тому що ми передбачаємо, боїмося, застерігаємо, що, напевно, нас будуть схиляти до тих умов миру, які можуть бути нам невигідні, тому нам треба діяти превентивно, формувати свою позицію. А третій адресат, він, знаєте, такий поки що проблематичний. Ми дискутуємо, чи варто до нього зовні звертатися. І це є російська позиція, яка поки що не має зовсім програми, що вона буде робити в випадку війни. Ми маємо ще сильний скепсис щодо цієї позиції, але ми маємо ще одного адресата в Росії, і це на російські народи. Ми вважаємо, що дуже важливо, Україна має тепер говорити від їхнього також лиця, і також давати їм певну програму, певну візію. Отже, це таке, якби наші, знаєте, засновки того, що ми робили. Отже, з чого ми виходимо? Ну, ми виходимо, перш за все, ми розуміємо, що війна – це, знаєте, справа непередбачлива. І зараз неможливо передбачити, скінця війна. Але ми чітко розуміємо, що кожен день нас наближає до кінця війни, до перемоги, до миру. Ми не уявляємо собі перемоги без миру чи миру без перемоги. Ми вважаємо, що можуть бути різні сценарії, але ми вважаємо, що найгірший сценарій вже не актуальний. Найгірший сценарій – це той сценарій, який мав Путін, і це стерти Україну із карти світу. І ми зараз вважаємо, і не тільки ми, що насправді з часу ситуації Росія ближче до свого власного занепаду, аніж до того, щоб завоювати Україну. По суті, почавши цю війну, Путін підписав собі і своєму режиму, а можливо і Росії, смертельний вирок. Тож це найгірший сценарій вже подоланий завдяки нашій ВСУ, завдяки волонтерам, завдяки допомоги Заходу, і ми маємо і за це бути дуже вдячні. Це дійсно подвигідний вчин, який зараз захоплює весь світ. Отже, цей сценарій можемо до уваги вже не приймати. Ми боїмося, стерігаємо, що нам будуть пропорати проміжний мир. Проміжний мир нам буде сказати, що зафіксують на якийсь час на якусь дату і пробують домовлятися навколо ситуації. Вони кажуть, що в кращому варіанті в нас будуть переконати, що треба вернутися до кордону 24 лютого, перед передвоєнним станом. От, і ми вважаємо, можливо, інші варіанти, де буде зупинитися лінія фронту. І ми вважаємо, що такий варіант не є для нас прийнятним. Тому що ми розуміємо, що це не мир, а перемир'я. Тому що це просто запрошення до наступної війни. Росія знову збере сили і за якийсь час знову перейде у наступ. І після першої російсько-української війни будемо мати другу російсько-українську війну, та приблизно як була перша чеченська війна і друга чеченська війна. Тобто перемир'я, те, що пропонує, скажімо, що сьогодні став Роджер Вотерс, як ви знаєте, в Раді безпеки. Це красиво звучить, але це наївно і небезпечно для самої України. Для українців, в першу чергу. От. Для нас єдиний сценарій є перемога. Але що є перемога? Очевидно, найпростіше значити перемогу, як висіти на кордони 91-го року. Першого 91-го року. Але знову ж таки, ми вважаємо, що це є необхідна, але недостатня умова. Тому що навіть коли ми виходимо на кордон 91-го року, відновлюємо свій територій, відновлюємо свій кордон, це не означає, що за якісь 10, 20, 50 років, не знаю, скільки в Росії появиться новий Путін, і Росія знову піде в агресію, і тоді воювати будуть не ми вже, а будуть воювати наші внуки чи правнуки. Зважаючи на стан російського суспільства, зважаючи на історію, ми бачимо, що Росія має безконечну тенденцію чи безперервну тенденцію після кожної короткої спроби реформ, невдалих реформ, повертатися на звичний шлях авторитарного режиму, пригноблення прав своїх громадян і агресії щодо сусідів. І маємо масу таких прикладів 19-20 століття, коли всі спроби нормалізувати Росію, зробити європейською державою, зробити ліберальною державою, провалилися повністю.
І що більше, після кожного провалу був ще більший і гірший режим на зв'язок ленінський, сталінський чи путінівський, чи нагажу вже колись Олександра III чи Миколи II. Тобто те, що називається російський маятник. Що кожен раз, коли російський маятник хилиться в бік лібералізму, починається друга хвиля, коли він все більше і більше йде в протилежну сторону і там зупиняється. І це дуже загрозливо. Як для самих росіян, але в першу чергу для нас, українців і російських сусідів. Тому ми вважаємо, що вихід на кордони 91-го року не є перемогою і не є миром, якщо не змити саму Росію. Росія має прийти радикальні зміни. Наш наступний пункт є, ми не віримо, що Росія сама може себе реформувати. Ми вважаємо, що хвороби Росії є настільки глибоко задавлені в історії, що Росія сама себе вилікувати вже не може. Крапка. Це треба забути. Це та сама помилка, яку зробили в 91-му році, коли відпустили Росію на волю. З надією на те, що Росія буде робити реформи економічні, політичні, стане нормальною державою. Нічого з цього не сталося. Чим більше було реформ, чим більше економічного успіху, тим більше було повернення до імперії і агресії проти сусідів. Отже, про це якби треба забути. Тому наш сценарій є інший. І наш сценарій полягає в тому, що треба Росію чітко і глибоко реформувати. Оскільки ми вважаємо, що Росія сама реформувати себе не зможе, вона не має на це ані сил, ані можливостей. Ми не вважаємо, що російська опозиція, яка б вона не була, не має шансу в найближчі часи прийти до влади. І навіть як прийшло би до влади, не знаємо, чи б це сильно би змінило ситуацію. Тому наша теза є, що Росія має бути частково позбавлена суверенності в певних галузях. Тих галузей ключові, скажімо, мілітарна галузь, нуклеарна, ядерна зброя, таке всі інше, і піддатися під зовнішній тиск і під зовнішнє правління. І це для нас дуже-дуже важливо. Це не є наша теза виключно. Може, з вас хтось читав, що десь 2-4 місяці тому цю тезу сказав російський економіст іноземцю, який теж вимагає, має ту саму точку зору, що Росія має бути десуверенізована. Інакше Росії не вдасться перетворитися у нормальну державу. Ми вважаємо, що одною з загроз, загроз невеликою, але все-таки загроза, що коли Україна виходить на кордон 91-го року, Захід, колективний Захід каже нам, молодці хлопці, ви дуже добре воювали, ви от такі от, молодці герої, але тепер відпочиньте. А тепер ми почнемо розмовляти з Росією і почнемо трактувати її умови. Ми боїмося дуже цієї ситуації, тому що ми боїмося, що буде при трактації навколо голови України і без України. Ця ситуація неможлива. Я вважаю, що якщо буде ця десуверенізація і буде тиск Заходу шляхом санкцій і інших методів, то в цьому тиску має бути обов'язково почуті українські голоси чи українська позиція. Вона має бути дуже сильна. Я вважаю, що вона взагалі має формувати, бути в лідерстві цієї позиції. Я вважаю, що ми маємо на це повне моральне право. Маємо моральне право, тому що ми найбільше зазнали втрат, понесли найбільше жертв від російської агресії. З другого боку, ми також маємо моральне право, тому що горічно боремося проти цієї агресії. Тут наше моральне право є безперечне. Але я вважаю також, крім наше моральне право, ми маємо ще інші привілеї. Тому що українці зараз є найкращими експертами з російського питання. Ніхто так добре не знає, що таке Росія, як українці. Можливо, за винятком литовців і білотовців і поляків, які мають подібний досвід, але все-таки маємо безпосередній досвід російської агресії. Тобто, ми дуже хочемо, щоб була сформована українська позиція, радикальна українська позиція. І ми виходимо з того, що якщо ми маємо формувати ту позицію, то краще формувати цю позицію максимально можливо. Тобто програма максимум. Ми виходимо з того, я говорю до імені цих експертів, мабуть, ви чули таке правило лучника, того ж стає з лука. Якщо хочеш попасти в ціль, мусиш цілитися вище. Якщо хочеш добитися максимальних результатів, ти мусиш мати максимальну програму, бо все одно не всі пункти цієї програми будуть виконані. Якщо ти вже помірковані пункти ставиш, то це означає, що буде ще менше цих пунктів виконано. Тобто ми виходимо, нашу програму можна назвати і називають деякі з наших експертів ідеалістично-максималістичною, але ми свідомо на це йдемо.